Триває 123-я доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках на території Республіки Білорусь відзначається підготовка окремими підрозділами Збройних сил Російської Федерації диверсійно-розвідувальних груп для їх подальших дій на території України. На Сіверському напрямку з метою демонстрації присутності та сковування дій сил оборони ворог утримує в прикордонних районах Брянської та Курської областей окремі підрозділи військ Західного військового округу. Обстріляв цивільну та військову інфраструктуру неподалік Хрінівки та Янжулівки. На Харківському напрямку ворог обстрілював із танків та артилерії різних калібрів райони населених пунктів Руські Тишки, Чепіль, Чугуїв, Золочів, Моспанове. Завдав авіаударів неподалік Явірського, Дементіївки і Замулівки. Штурмовими діями намагався покращити тактичне положення в районі населеного пункту Дементіївка. Успіху не мав. На Слов'янському напрямку обстрілювали райони населених пунктів Новодмитрівка, Дібрівне, Вірнопілля, Велика Комишуваха, Долина та Рідне. Наші воїни успішно відбили ворожі штурми в районах Долини, Курульки та Мазанівки. На Донецькому напрямку противник за підтримки артилерії намагається блокувати місто Лисичанськ з південного напрямку. Обстріляв цивільну та військову інфраструктуру в районах Лисичанська, Верхньокам'янки та Лоскутівки. Завдав авіаударів неподалік Вовчоярівки. Для підтримки наступальних дій ворог посилив угруповання артилерії. На Краматорському напрямку активних бойових дій окупанти не вели. Обстріляли з артилерії район населеного пункту Маяки. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли наших позицій із мінометів, ствольної та реактивної артилерії поблизу Миколаївки, Берестового, Покровського, Кодеми і Нью-Йорка. Українські воїни завдали ворогу значних втрат в районі населеного пункту Павлівка. Після невдалого штурму окупанти відійшли. На Авдіївському, Курахівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли позицій наших військ із ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Водяне, Піски, Мар'їнка, Причистівка, Гуляйпільське та Білогір'я. Завдав ракетно-артилерійських ударів по цивільній інфраструктурі населених пунктів в тилових районах Сил оборони. На Південно-Бузькому напрямку окупанти обстрілювали цивільну інфраструктуру із ствольної та реактивної артилерії в районах Осокорівки, Трудолюбівки, Добрянки, Ганнівки, Зорі, Благодатного та Луча. Завдав ракетних ударів по інфраструктурі міста Миколаєва. За підтримки армійської авіації ворог намагався відновити контроль над населеним пунктом Потьомкіне. Успіху не мав, відійшов. Триває блокада північно-західної частини акваторії Чорного моря. На тимчасово захоплених територіях окупаційна влада продовжує проводити так звані фільтраційні заходи стосовно місцевих жителів. На блокпостах посилено контррозвідувальні заходи. Сили оборони України завдають ворогу втрат на всіх напрямках. Тому загарбники в будь-який спосіб намагаються уникнути бойових дій. У зв'язку з відмовою повертатися на територію України значної частини окупантів, яких було відведено для відновлення боєздатності, командування окремих підрозділів заборонило будь-які відпустки особовому складу. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!